У Чернівцях кермувальники напередодні прийшли на сесію міськради. Вимагали відремонтувати дороги. Мовляв, такого жахливого стану автошляхів не пам'ятають навіть шофери з багаторічним стажем. З собою активісти принесли шини та сміттєвий бак. Ольга Паламарюк продовжить. Метрові ями та суцільні вибоїни. Останні кілька місяців проспект Незалежності в Чернівцях нагадує руїни, а не дорогу. Проїхати вулицею, не потрапивши в глиби, неможливо, бідкаються водії. Дороги розбиті, і не лише проспект, а везде. Хай думають, щось роблять. Хай щось роблять, бо це нереально їх. Люди розлючені. Таких жахливих доріг у місті ще не було. Машини ремонтують по кілька разів на місяць. А цей чоловік взагалі пересів з іномарки на «Жигулі». Подова в основному, подова, резина, диски. Тому таку машину і купив, що не ждав такого. Не так давно обурені водії почали гуртуватися. У соцмережах створили чат «Дорожня ситуація Чернівців». Там діляться інформацією про перекриття автошляхів та аварії. Стежать і за ямами, на яких вулицях їх побільшало, на яких виросли. Прийшли на сесію міської ради і не з порожніми руками, а з шинами. Це, я ж кажу, витвір сучасного мистецтва. Щоб ви, як депутати, приймали рішення, ніколи не доводили, щоб ми ввели своє суспільство знову до цих подій. Люди наполягають, дороги в місті потрібно ремонтувати негайно. Інакше разом зі снігом зійдуть і залишки асфальту. Ми вимагаємо, щоб ями на таких вулицях Героїв Майдана і проспект Незалежності були зароблені боєм, асфальтним боєм і брусчаткою, для того, щоб ми могли хоч якось пересуватися до весни. Та міськраді кажуть, треба почекати, коли погода поліпшиться. І запевняють, гроші в бюджеті є. 12 мільйонів гривень на поточний ремонт і ще 60 на капітальний. Системно багато років дороги капітально не ремонтувалися. На жаль, ще не придумали такі технології, які б нам дозволили в дощ або в сніг робити дороги. Хоча ми готувалися і готові при сухій погоді, навіть мінусові, проводити поточний ремонт. Умовити водіїв дочекатися весни чиновникам не вдалося. Вони залишилися невблаганними. Або наступного тижня шляховики стають до роботи, або нові масовіші протести. А ще обіцяють позиватися до суду. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал «Інтер», Чернівці.